Друзі, вітаю! Хочу запросити вас на огляд одного готелю, який знаходиться в Бельдібі в Кіньєрі. Називається Amara Premier Palace. Ми провели в цьому готелі 3 дні. Ми класно провели цей час, ми насолодилися відпочинком, смачною кухнею, класним морем і неймовірно красивими горами, які просто, здається, ось і ти рукою до них доторкнешся. Дуже-дуже класний готель. Ну, а щоб ви мені повірили, то я вам його зараз покажу. Поки буду показувати, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео україномовного туристичного контенту. Ну що ж, поїхали. А, і один момент. Я забула вам розказати, що є одна фішечка, цікавинка в цьому готелі. Я в самому кінці відео про це вам розповім. Працює цілодобово, тут працюють співробітники, які говорять різними мовами. На жаль, поки українською не розмовляють, але якщо ви будете говорити англійською, то вас цілком зрозуміють. Лобі-бар. Тут подаються будь-які напої, всі, що представлені в концепції, в тому числі гарячі напої, кава натуральна, заварена, турецька, різні аманітні коктейлі і так далі. Ось меню. І тут дійсно дуже смачно. Лобі-бар, він поділений на зону в приміщенні і на вулиці. Ви знаєте, готель на фото здається зовсім невеликим, таким компактним, але при цьому, я вам скажу, тут багато-багато всього є. І зараз я вам показую. Ми спустились поверхом нижче з лобі, і тут в нас зона шопінг-центру. Далі пішла ось туди дорога, там є спа-центр і конференц-зал. Так само там є нічний клуб, де дискотека до 2-ї години ночі. І дуже класно це зроблено, тому що ті, хто ходять на дискотеку, вони не заважають. Вони знаходяться в цокольному, напівпідвальному приміщенні і не заважають гостям спати. Це дуже-дуже класно. Головний ресторан готелю, покажу вам сніданок. І прямо навпроти головного ресторану є пецісерія, де заварюють смачну каву, класні десерти. З 10 до 16 ця пецісерія працює. Ось є столики на вулиці, є столики всередині. Там можна взяти морозиво, десерти, замовити каву, якісь там інші напої кавові, прохолодні, наприклад. І ось тут посидіти попити.
Подивіться на ці гори. Я вам нагадаю, зараз майже, яка сьогодні, 19 жовтня. На вулиці дуже жарко, температура води 24 градуси, температура повітря більше 30. Головний ресторан дуже великий. Ось це все. І до кінця будови то головний ресторан, і там навіть є тераси. Друзі, ну що, як вам готель? Я вам ще не все показала. Зараз іду прогулююсь такою шикарною пальмовою алеєю, яка веде прямо-прямо до пляжу. Природа неймовірна. От я не знаю, тут камера це взагалі не передає, наскільки тут красиво. І коли ти відпочиваєш на пляжі, це той випадок, коли ти не знаєш, куди тобі краще дивитися, чи на море, чи на гори, які позаду тебе. І навіть збоку, бачите, тут прям з боку готеля теж є гора. Дуже красиво. Готель хоч і орієнтований на більше відпочинок без діток, але для діток тут теж є розваги, міні-клуб і аквапарк. Зараз покажу вам його поближче. Аквапарк має 4 водні горки, декілька шезлонгів. Тут чергує рятувальник. І там покажу вам зону зовсім для малечі, яка дуже грамотно зроблена. Аквапарк під тентом, щоб дітки не попеклися під сонцем. Ось така і тент в прапорах, в кольорах прапора України. Look at me, sweet.
туди ближче до моря, там є шезлонги, на них можна буде відпочивати, якщо не хочеться засмагати на піску. Ну і взагалі просто гляньте, яка атмосферна територія. Ці сосни, ці гори. А ось і Луна Парк. Зараз ранок, він ще не працює. Він працює в другій половині дня за графіком, але гості маленькі можуть класно провести тут час. Які такі класні чашечки. Показую вам снек-ресторан, в якому можна пообідати. Можна пообідати і в головному ресторані, а можна пообідати в снек. Тут обслуговування по меню, як в алякарті. Ну, зараз ще не час обіду, я вам просто показую, як він виглядає. Hello. Персонал вже потихеньку готується. І поступово ми потрапили в бар біля басейну. В барі в нас є айран і водичка. А також різноманітні напої. Добрий ранок! Тут так само можна випити каву, коктейлі, водичку, чай. Також бар, де можна взяти напої, та ось такі павільйони. Користування павільйонами за додаткову плату, вартість та умови потрібно буде дізнаватися в відділі по роботі з гостями. Ціна протягом сезону постійно змінюється, тому якоїсь єдиної вартості немає. Друзі, найчастіше запитання стосовно пляжів в містечку Бєльдібі і заходу в море. Так, тут крупне каміння. Саме в цьому готелі є буквально 2-3 метри, там, де смуга прибою.
І там є можливість польопатись діткам в пісочку, а не гратися в камінчики, знаєте. Ось, для дорослих є пандуси, по яким ви заходите на глибину і попливли. Або можете стати там на дно, там невелика глибина, можна стати на дно. Але просто, що комфортно заходити по цьому пандусу, щоб не поламати ноги по крупному камінню, не послизнутися. Зараз я вам це все ближче покажу. Є один пандус для приватної зони, там де окремі павільйони, і є пандус для загального користування. Зараз покажу. Друзі, ось так виглядає пандус. На ньому не слизько, є спеціальне покриття. Ви можете по ньому комфортно проходити і не послизнутися. Далі я вже не піду, бо я взута. І все. І ви там собі спокійно плаваєте. А ось те, про що я казала, декілька метрів, там абсолютно комфортний пісок, щоб дітки могли погратися в пісочку, посидіти на березі, чим вони, власне, і займаються. Так само, бачите, це є окремі виходи для павільйонів, а ось там і з того боку то вже є загальний вихід для всіх гостей готелю з пірсу на глибину. Охоронці. Рятувальники. Добре, друзі, показую вам ще одну частинку пляжу. Це зона приватних павільйонів, які так само за додаткову плату і вартість умови бронювання можна дізнатися в відділі по роботі з гостями. До речі, в відділі по роботі з гостями працює наша харків'янка, чудова дівчина, тому раджу туди звертатися. Вона зробить ваш відпочинок максимально комфортним. Покажу вам ще одне гарне місце. Саме тут, після обідній час, роблять ліпешки гезлими. Це національна турецька страва. Дуже смачна і класна. Ось це піч, на якій це робиться. Друзі, показую вам номер в готелі Amara Premier Palace. Він такий великий, просторий. Санвузол. Є набір косметики. Набір рушників. Все дуже-дуже-дуже так, ви знаєте, виглядає солідно, але без такого зайвого пафосу. Мені подобається. Шафа. В шафі в нас капці, набір по догляду за взуттям, вішачки, сейф безкоштовний. Знову набір вішачків і два халати. Ходімо дивитись далі. Тут у нас є міні-бар, набор для приготування чаю, кави, водичка. Міні-бар заповнений, софт-напої і водичка.
а номер у нас дюплекс. Нижній ярус – це два односпальних ліжка. І верхній ярус я вам покажу. І верхній ярус – це спальня для батьків. Ще один санвузол. Тут теж є душ, рушнички, набір косметики. Дуже зручно для сімей. Ще окрема шафа з капцями. І балкон. Тарас. З виходом до власного маленького такого декоративного басейну. Шикарно. І два власних шезлонги. Друзі, давайте підведемо підсумки мого триденного перебування в готелі Amara Premier Palace. Чи рекомендую я цей готель для відвідування та відпочинку? Однозначно так. Ну, по-перше, тут смачно. Я б сказала, дуже смачно. Ви все бачили в огляді. Друге, тут красиво. Ви подивіться на цю неймовірну природу, на ці величні гори і ці неймовірно височезні сосни. По-третє, тут затишна територія, досить компактна, але при цьому тут є все, що необхідно для вашого комфортного відпочинку. Як для дорослого, так і для дитини. І останнє, що я вам хотіла сказати, це той секретик, яким обіцяла поділитися на самому початку відео. Отже, розкриваю всі секрети. Наступного року відпочивати в цьому готелі стане ще краще, тому що він змінює свою назву і додає нову родзинку в свою концепцію. Нова назва готелю буде «Жужу Прем'єр Пелас». Що ж значить «жужу»? «Жужу» – це слово африканського походження, яке означає релакс, усамітнення і повне перезавантаження. Отже, відпочиваючи з наступного року в цьому готелі, ви саме ці емоції і отримаєте.
Якщо вам сподобався огляд, ставте свої подобайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, задавайте свої питання в коментарях. Ви таким чином підтримуєте наш україномовний туристичний контент. А також звертайтеся за прорахунком і бронюванням готелів в будь-якій точці світу за контактами, які вказані в описі до відео. Пока-пока!